Так, всім привіт. Перш за все, мене звуть Ігор Бажук, я фронтенд-девелопер в фірмі HelloLab. Працюю тут вже майже рік. Сьогодні тема моєї презентації – це дебагінг фронтенд-застосунків. Так, перше, що хотілося почати, що ж взагалі таке цей дебагінг. Дебагінг – це тут є такий мем. Дебагінг – це ніби бути детективом в кримінальному фільмі, де ти сам якби і злочинець. Бо ти якби сам створюєш ці баги в основному, і тобі їх треба шукати і знешкоджувати. Отже, визначення. Визначення дебагінгу в українською, до речі, дебагінг переводиться як зневадження. Ну, типу, слово вада і позбавлення від вад. Це методичний процес пошуку та зменшення числа помилок або дефектів у комп'ютерній програмі або електронному обладнанні з метою отримання очікуваної поведінки. Це досить просто. По суті, у нас є якийсь додаток, щось ми написали, якийсь функціонал, але потім бачимо, що воно працює не так, як нам би хотілося. Тому ми можемо скористатися різними інструментами, про які я далі розповім, щоб отримати очікувану поведінку у нашому застосунку. Отже, найпоширенішими багами на фронтенді являються. Перше, це візуальні баги, коли у нас щось не так з HTML або CSS, якісь не ті елементи ми бачимо, або не ті стилі примінились, можливо, селектори перебили. Друге, це функціональні баги, наприклад, коли якась форма неправильно відправляється, або взагалі нікуди не відправляється, щось не працює по кліку, чи ще якісь івенти, і так далі. Далі у нас є баги зі стейтом. Це коли, наприклад, ми зав'язали поведінку якогось елемента на зміну якогось нашого стейта, який ми очікувано змінюємо і очікуємо, що у стилях цього елемента щось зміниться або щось нове з'явиться, і ми цього не отримуємо. Тому ми можемо перевірити, що не так зі стейтом і чому це відбувається. Наступне – це проблема зі швидкістю завантаження сторінки. Наприклад, ми навішали купу всяких анімацій, відео, в 4К відео повішали на hero-секцію, і потім бачимо, що у нас в Lighthouse перформанс аплікації дуже низький. Це, скоріш за все, що у нас купа елементів, все грузиться, все грузить процесор, і просто комп'ютер не встигає усе відрендерити дуже швидко. Далі це баги інтернаціоналізації, тобто коли ми пишемо якусь програму, і потім нам потрібно зробити, щоб вона працювала в другому часовому поясі з другою валютою і т.д. і т.п. І на основі цього теж з'являється досить багато різних багів. Далі проблема продуктивності. Ну, це також пов'язано із завантаженням, але буває не тільки завантаження сторінки глючить, а й сама сторінка, коли ми, наприклад, навішали кучу івентів на скрол, і кожен скрол, він тригериться, а якби у нас там немає ніякого дебаунсера, і ми просто на кожен скрол щось знову відрендеруємо. І тоді отримуємо якісь баги чи неправильну поведінку. Далі це різниця відображені у різних браузерах, оскільки браузерів є досить багато зараз. Основні це, звичайно, Chrome, Opera, Mozilla, Safari, Internet Explorer. І те, що працює у одному браузері, окей, у іншому може видавати зовсім неочікувану поведінку, і якось би хотілося, щоб такого у нас не було, або було це мінімізовано. І останній пункт тут – це адаптація до різних девайсів. Тобто, більша частина трафіку, вона проходить з телефонів, тому дуже важливо адаптувати ваш додаток для того, щоб він працював адекватно і на різних телефонах, на планшетах, тому що зазвичай це зручніше, і люди користуються і дивляться ваш додаток саме з цих девайсів, а не з комп'ютерів. Тому план сьогоднішньої доповіді буде, я постараюсь розказати про браузер Developer Tools. Це, по суті, інструменти розробника, які у нас є в браузері, якими ми можемо користуватися, щоб трекати наші баги, тестити і якось старатися позбуватися їх. Далі я розповім трошки про дебагер, який якби є частиною браузер Developer Tools, але трошки там можна більше про нього розповісти, тому я виніс це окремий пункт. І третє, я розповім про такі інструменти, як, наприклад, Sentry або Bugsnag. Це
такі сторонні бібліотеки, які дозволяють нам трекати усі наші баги, тестити, бачити весь environment, де в нас стався цей баг, і це дуже допомагає у процесі дебагінгу. Так, рухаємося далі тоді. Давайте почнемо з Developer Tools. Я буду розказувати тут про Chrome Developer Tools, оскільки Chrome найпопулярніший браузер, і в принципі у всіх браузерах вони працюють плюс-мінус однаково з маленькою різницею, але це не дуже критично. І буду розповідати про елементи, консоль, network, sources, вкладки memory, application і performance. Це такі основні вкладки, які нам дає Chrome Developer Tools. Там є ще інші, але вони менш допомагають нам в процесі дебагу, на мою думку. І так, будемо рухатись до вкладки Elements. Вкладка Elements – це одразу те, що у нас відкриється, якщо ми просто правою кнопкою мишки клікнемо на сторінці, натиснемо «Перевірити» і одразу побачимо вкладку Elements. Тут у нас буде весь HTML-дерево наше, яке ми будемо бачити ось тут зверху. І знизу ми будемо бачити селектори, які приміняються до вибраного елемента, в даному випадку це Home Container. І ми будемо бачити, які стилі тут приміняються, і ще купу всього, про що я розповім трошки далі. Основне це те, що ми можемо прямо тут модифікувати наш HTML, додати елементи, видаляти, форсити стейти, такі як хавери чи active фокуси, і будемо бачити усі ці зміни в режимі реального часу, що не буде задіювати наш код, бо коли ми перезапустимо сторінку, то все, що ми змінили, у нас повернеться до початкового стану. Далі ми бачимо тут Computed Styles, це така напіввкладка у вкладці Elements, яка дозволяє нам побачити усі відступи, які є у нашого вибраного елемента. Дуже зручно, до речі, що педінги, маржини і бордери у нас виділяються таким самим кольором, як ми просто будемо інспектувати елемент, наведемо на нього, і у нас буде такий самий колір. Плюс знизу під цим усім ми бачимо, що тут є усі наші вже стилі, які примінились до елемента, і тому ми можемо зрозуміти, що у нас працює, що не примінилось, що, можливо, десь перебилось якимись більш специфічними селекторами, і побачити усе це тут. Плюс, до прикладу, дуже зручно, що ми тут бачимо в Computed Styles, бо коли ми пишемо, наприклад, color inherit, то ми не будемо знати у нашому VS-коді, який там буде color насправді, бо він буде успадковуватися від верхнього елементу. Але в вкладці Computed ми можемо це все побачити, і тобто наприклад, у нас є властивість outline color, до прикладу, тут, і вона у нас вже показується так, як білим кольором, просто як вона і буде відображатися у нас на сайті. Наступне – це event-лісенери. Одразу, включаючи цю вкладку, ми побачимо тільки event-лісенери, які прикріплені до цього специфічного елемента, але якщо ми клікнемо чекбок Ancestors, то ми побачимо всі його батьківські event-лісенери, і це нам може допомогти в тому, що якийсь event-listener може перебувати просто наш event-listener, поведінку, яку ми очікуємо, коли відбувається якийсь івент, до прикладу, клік чи щось інакше, і ми можемо отримувати ту поведінку, яку ми не очікуємо, того ми тут можемо їх просто відключати, ці всі event-listener, які вище по ієрархії є, і тоді бачити, чи працює саме наш, який ми хотіли повішати. Також є DOM breakpoints, це я про це розповім трошки далі, але в основному треба розуміти, що ми можемо на будь-який елемент в нашому HTML повішати цей DOM breakpoint, і коли якась модифікація на ньому або нижче по ієрархії вкладені в нього елементи, що змінюються, то просто виконання нашого коду зупиниться в тому місці, і ми зможемо побачити, що саме відбувається. Далі, properties – це просто властивості об'єкта. По суті, це ті самі computed, але там більше властивостей до цього елемента, які відносяться. Так. Далі варто також зазначити, що у нас є можливість в вкладці Elements, біля вкладки Elements у нас є такий значок, типу який значок телефону і комп'ютера. Це ми можемо тут працювати над адаптивом для нашого додатку і одразу вибирати розширення, на якому ми хочемо подивитися наш сайт, або просто включити смартфон або планшет, який ми хочемо побачити. Також ми можемо
увімкнути тротлінг, який буде замедляти перформанс нашого додатку, щоб перевірити, наскільки добре він працює на слабкому інтернеті або на слабших процесорах. Так, тоді давайте рухатись далі. Далі у нас вкладка Sources, яка, по суті, просто показує, які файли ми отримуємо. Ось тут зліва ми просто бачимо, з якої адреси ми отримуємо цей файл, і які файли ми отримали. У даному випадку ми отримали тільки 2 файли, бо це було простенький, простенький скрипт і HTML-овський файл. Тут ми бачимо сам JS-овський файл, який ми підключено, і ми можемо його редагувати прямо тут, робити брейкпойнти, вписувати дебагер, все, що нас цікаво. Так само можна змінювати стиль і HTML. Також є третя частина у вкладці Sources, про яку я розповім трошки пізніше, коли вже буду розповідати про дебагер, саме як він працює. Наступне – це вкладочка Performance. Якщо ми запустимо вкладочку Performance, то одразу ми ось цього всього не побачимо. Ми побачимо просто пусту вкладочку, але ми можемо кнопками записати або записати від початку. Тобто кнопкою записати ми просто включаємо запис нашого перформансу. Ми можемо включити-відключити скріншоти, і тут по скріншотах прямо дивитися, скільки, наприклад, використання процесора або пам'яті, яка анімація тригериться, що відпрацьовує, що не відпрацьовує. Також є маленький такий нетворк, і тут ми можемо побачити, які запити тригеряться також під час використання. І тут ми можемо покадрово просто перевірити, у який момент часу найбільше загружена сторінка, і подивитися. Досить часто таке буває при анімаціях. Ми використовуємо вкладку Performance при якихось дуже важких анімаціях, при першій відмальовці сторінки. Сторінка може просто виснути, і ми не знаємо, що відбувається. Тоді ми йдемо до вкладочки Performance і шукаємо, записуємо спочатку цей снапшот, ніби так званий, і тоді бачимо покадрово, коли в нас що загружається, і тоді можна щось відключити або додати, і це дуже спрощує роботу для комп'ютерів зі слабшими процесорами і меншою пам'яттю. Далі у нас є вкладочка Application, де у нас, по суті, є маніфест, який свідчить, розкаже нам про цей додаток, що там є, що він має робити, просто базову інформацію. Також є вкладочка Storage, на якій ми зараз і знаходимося. Ми можемо тут побачити, скільки в нас використано пам'яті, і також почистити site data. Тобто ми можемо удалити всі дані з local storage, які нас цікавлять, бо щось може працювати не так, як би ми хотіли, бо якесь дане у нас засечено вже в local storage, і просто додаток використовує його, замість того, щоб використовувати нове значення, яке ми йому явно вказуємо. І через це можуть з'являтися також дуже багато багів, і їх буде тяжко знайти. Але потім, коли ми почистимо просто сайт дата, і це значення просто засетиться заново в local storage, то буде набагато простіше знайти, в чому проблема, і починити її. Далі вкладочка Memory. Ми тут так само можемо зробити снапшот. І просто тут нічого складного, просто можемо подивитися, скільки що буде займати в нашій пам'яті, усі об'єкти, коди, скрипти, які ми використовуємо. Далі така вкладочка, як Network, що є дуже важливо, коли ми будемо працювати з API-шками, або не тільки з API-шками, але в основному вона допомагає при роботі з AJAX-запитами, які ми відправляємо кудись, щоб отримати якусь інформацію, і потім на основі цього вже відмалювати нашу сторінку. Тут так само ми можемо включити тротлінг, тобто на слабкий 3G, або на сильний 3G, або дуже швидкий інтернет, щоб побачити, скільки часу у нас займе цей запит при слабкому інтернеті, наприклад, якщо у людини не LTE, а десь слабкий 3G, і подивитися, наскільки довго це буде скачуватися ця інформація. Тобто тут взагалі ми бачимо усю інформацію, яку ми отримуємо з цього сайту. Тобто усі JS-файли, відео, картинки, якісь JSON, які нам потрібні, які нас цікавлять. Тут ми можемо їх відсортувати просто по тому, що нам треба: CSS, шрифти, картинки, медіа. Тут ми бачимо графік такий, який показує, скільки який запит виконувався. Ми можемо тут виділити частину, просто по частині подивитися, скільки часу що займає. Але тут у нас теж є час кожного запиту, скільки він виконувався, і його розмір. Далі, якщо клікнути на якийсь один запит, то ми побачимо всю інформацію по ньому. Тобто, куди ми відправляємо наш реквест,
який метод, тобто усі його хедери. Потім ми можемо також в вкладочці Response побачити, що ми отримуємо звідти, яка інформація нам приходить, яка не приходить. Також дуже важливо, що тут є статус, який нам свідчить про те, що з запитом все окей, ми отримали інформацію, але ще часто буває, що статус може бути 200 окей, але сервер нам повертає не ту інформацію, яку нам потрібно, або він просто повертає error message. Типу, ми ніби отримуємо ми відправляємо запит, отримуємо відповідь, але насправді ми отримуємо просто замість помилки, ми отримуємо серверну помилку, але статус код залишається 200. І це також можна тут задебажити, одразу знайти і зрозуміти, чому так відбувається. Далі наступна вкладочка – це консоль. Консоль – це якби така інтерактивна штука, яка дозволяє нам бачити результати наших операцій джаваскриптовських в браузері. Тут я якби показую звичайний приклад, як використовується консоль. До прикладу, у нас є дуже проста функція, яка додає два номера. Посередині ми виводимо просто консоль log, і в консолі, потім в браузері ми вже бачимо результат цієї функції. Да, вона має дуже багато різних методів. Консоль log, dir, debug. Але, по суті, log і debug, вони зовсім схожі. Dir, він трошки відрізняється, звичайно, але він показує об'єкти зі всіма вкладеними параметрами, але і консоль log показує всі ці об'єкти. Просто консоль dir, він одразу нам показує, що це буде об'єкт і всю вложеність його. Далі це якби основні 4 методи консолі. Перший результат – це консоль log, який вже був тут. Друге – це консоль info, який просто показує, що це якась інформація. Ще в деяких браузерах тут буде просто значок «і», ніби, бо консоль log і консоль info відрізняється. Але в Chrome не настільки вони відрізняються, вони дуже схожі. Далі третій вивід – це у нас консоль warning. І ми можемо явно вказати десь в якомусь місці, що щось не так. Що, типу, це не буде нічого ламати, просто ми показуємо, що тут варто на це звернути увагу. І наступне – це консоль error. Коли ми вже отримуємо якусь помилку, опрацьовуємо її і кажемо, що ось тут сталася помилка. Краще такого не робити. Давайте рухатись далі до методів консолі. Наступний метод – це консоль table, який просто відображає інформацію, яку нам потрібно в зручному для нас форматі. Ми просто бачимо дуже зручний UI з розділенням по полях. Так само ми можемо в консоль table передати другим параметром ключ, по якому ми можемо тільки один ключ, наприклад, з цього об'єкта виводити. Якщо ми другим параметром передамо, наприклад, вік, то ми будемо бачити тільки вік і індекс. Це також дуже, це більш зручно для роботи з масивами, звичайно ж. Наступний метод – це консоль груп. Консоль груп не бачив, щоб він часто використовувався, але я насправді про нього дізнався. Перевідкрив його для себе. Тільки коли почав готуватися вже до цієї доповіді. І консоль груп в нас просто виводить інформацію по групах. Тобто ми відкриваємо першу групу, потім виводимо туди консоль логи, у нас є одна група, всередині неї ми відкриваємо другу групу. І так можна групувати дані для зручності і розуміння, що взагалі відбувається і до чого що відноситься. Замість того, щоб писати просто 10 консоль логів, і вони всі будуть однакові, і якось треба придумувати, як їх може стилізувати ще якось, то можна використовувати і такий метод. Наступний метод – це консоль time, який просто засікає час виконання цього скрипта. Тобто, по суті, ми запускаємо консоль time з якимось лейблом, потім у нас щось відбувається всередині цикла, цей цикл крутиться, і в кінці ми просто викликаємо метод timeEnd з тим самим лейблом. Тоді ми в консоль отримаємо ось таку time-example, і просто ми бачимо, скільки часу пройшло від, наприклад, 49 до 55 рядка саме тут. Наступний метод – це консоль count, який, по суті, нам просто показує, скільки разів виконався цей рядок. Консоль count ми туди теж передаємо лейбл, і кожен раз, коли в нас буде цей for each прокручуватися, ми будемо бачити +1. По суті, замість того, щоб писати консоль log і індекс виводити, ми просто можемо використати консоль count, і він сам порахує нам, скільки разів це виконується.
Наступний метод – це консоль Trace, який дуже зручний для того, щоб побачити якби весь стек виклику. Бо іноді ми консоль лог можемо викликати і взагалі не зрозуміти, що відбувається і звідки він викликається, де це відбувається. А часто бувають такі помилки, коли, наприклад, ми використовуємо якісь фреймворки, де все обернуто в кучу обгорток, і там якби у нас об'єкт помилки, він дуже, дуже великий і незрозуміло, де це відбувається. І в консоль Trace ми можемо просто побачити, що на якому рядку викликається. Тобто у нас консоль log просто вивівся один раз, і ми бачимо, окей, консоль log Hello World. Отут на 70-му рядку він викликався. Але консоль Trace нам показує стек, в якому він був викликаний. Тобто, що ця функція вкладена в інші функції, і ми бачимо кожну функцію, яка викликалася, і це дуже зручно. Наступним методом у нас буде assert, який дозволяє нам вивести повідомлення в консоль, якщо умова, яку ми туди передаємо, false. Тобто, поки умова true, то ми не будемо бачити цього повідомлення. А як тільки ця умова стане false, то одразу ми отримаємо ось такий червоний підкреслений, що assertion failed, і наше повідомлення, яке ми хотіли побачити. Так, буду переходити до дебагера. Думаю, я думаю, питання потім тоді, якщо в когось будуть, то я відповідатиму на них уже в кінці доповіді. Окей? Да, і в цілому в Developer Tools є ще інші інструменти, але вони якби, на мою думку, ці найбільш актуальні, про які я розповідав. І так, повертаючись до дебагера, у нас це, по суті, вкладка Sources, яку я вже показував. Тут у нас його можна так поділити на 3 частини, де перша – це файли, які ми отримуємо, друге – це сам файл, де ми можемо його відредагувати чи подивитися на щось. І дебагер. Дебагер – це таке, якби, стейтмент в JavaScript, де ми можемо просто зупинити виконання нашого коду на будь-якому рядку. Ми просто вписуємо, де нам потрібно дебагер, в даному випадку він на 3-му рядку, і тоді бачимо, що у нас дебагер зупинився, і ми можемо порядково просто пройтись по нашому коду і подивитися, яка змінна у нас дорівнює у цьому моменті. Це дуже зручно, але це більш для такого комплексного дебагінгу, коли у нас більше змінних і всього. Тоді набагато легше написати дебагер і тоді знайти, у чому проблема, замість того, щоб виводити 10 значень в консоль і потім загубитися, не зрозуміти, де яке. Тому з дебагером краще працювати на більш таких комплексних проєктах. Тут, до прикладу, ми просто, звичайний простий код, який вставляє нам результат першої функції на кнопку, і потім ми можемо порядково подивитися, до прикладу. У нас є вкладка Watch, де ми за допомогою плюсика можемо додати зміни, за якими ми можемо стежити. І ось коли у нас зупинився код на дебагері, на 3-му рядку, то поки що у нас result і button, вони не визначені. І поки ми не знаємо, не можемо з ними працювати, тому що вони тільки потім у нас з'являються. Ось тут з'являється button і потім result. Тобто потім переклікуючи порядково цей код, то ми можемо побачити, як вони будуть змінюватися. Да, і це дуже зручно. Також у нас є вкладочка Breakpoints, де ми можемо просто, натиснувши на номер ряда, поставити breakpoint там, і воно, по суті, зупинить виконання кода на потрібному нам рядку. Наступний – це наш scope, де ми можемо побачити усі зміни, які у нас є в локальному або в глобальному скопі, що дуже зручно, щоб ніякі зміни не переписувалися, і зручно за цим слідкувати. Наступне – це якби скрипт, усі зміни, які у нас є у цьому скопі. Це якби скоп є, відкрита вкладочка. Далі call stack, який показує нам наш стек виклику функцій. Про fetch breakpoints і все остальне розповім трошки далі. Breakpoint – це, по суті, частина дебагера, яка зупиняє просто код на потрібному рядку, якщо ми натиснемо отак на 10-й рядок і на 15-й в даному випадку натиснуто, і ми можемо просто переходити між цими брейкпойнтами або управляти за допомогою ось цих кнопок ось тут зверху. Тобто перейти на наступну функцію, вийти з функції, тобто перейти до виклику наступної і так далі.
Так, далі хотів ще розказати про Fetch Breakpoint, який буде тригеритися. Ми просто можемо або додати breakpoint, який нам потрібно, по URL-у. І коли у нас буде тригеритися якийсь запит з цим URL-ом, то він зупиниться, або просто всі фетч-запити зробити на них брейкпойнти. Просто зараз, як ви бачите, тут немає ні дебагера, ні брейкпойнта, але я додав галочку на XHR або fetch, і кожен фетч буде зупиняти. Тобто ось тут був фетч, і одразу ми бачимо, що дебагер зупинився, paused on fetch, і ми можемо тут подивитися, що як виконується. Наступне — це DOM breakpoints, це, до прикладу, такі брейкпойнти, які ми вішаємо на модифікацію нашого DOM-дерева, і коли якийсь елемент з'являється або видаляється, змінюються атрибути, тоді це також тригерне брейкпойнт, і ми зможемо подивитися на всі зміни, які нас цікавлять у той момент. Також є Global Listener, це більше івенти, які навішані глобально на Windows. Ми також їх можемо тут подивитися, зупинити на виконанні цього брейкпойнта. І це буде працювати теж окей, так само, як з DOM брейкпойнтами або Fetch. Наступне, що дуже зручне, як для мене, це Event Listener breakpoints. Ми можемо обрати потрібний нам Event Listener, які поділені навіть по групах. Тобто ми можемо вибрати окремо клік або дабл-клік, mouse down, будь-який взагалі івент на маусі. Або можемо вибрати маус, і всі івенти, які пов'язані з мишкою, будуть у нас тригерити зупинку кода, там, де воно буде викликатися. І це також дуже допомагає в процесі дебагінгу. І ще хотів розповісти, що вже навіть, наскільки я розумію, досить давно можна використовувати дебагер, не включаючи, не використовуючи Chrome DevTools, а одразу в VS Code запустити дебагер. Це не дуже складно налаштувати. Я думаю, що якщо комусь цікаво, то це можна загуглити і подивитися, як це налаштовується. Там все дуже просто. І тут ми маємо так само все керування брейкпойнтами. Можемо зупиняти код, проклікувати кожну змінну, дивитися за ними. Так само є вкладка Watch, щоб дивитися за зміною змінних. І все те саме, що ми маємо в браузері, по суті. Що зручно, що дозволяє нам дебажити код, не виходячи з VS Code одразу. Так, наступне, хотів би розказати ще трошки про такі інструменти моніторингу багів, як, до прикладу, Sentry. Взагалі там є багато різних, Sentry або Bugsnag теж, я знаю, досить відомий. Але, по суті, це такий інструмент, який дозволяє моніторити помилки і продуктивність наших додатків. І він дуже нам допомагає діагностувати і виправляти помилки в додатках, оскільки він предоставляє нам дуже багато всякої інформації, як це сталося, чому це сталося, і тоді ми можемо зрозуміти і дуже просто знайти цей баг. Не дуже просто, а це буде простіше, ніж не маючи цієї інформації. Бо, до прикладу, ми можемо отримувати, наприклад, від QA або від когось іншого, хто буде тестити, щось таке, що, я отримую в консолі таке, будь ласка, почини це. А ти, навіть не можеш зрозуміти, досить тяжко зрозуміти, що там відбувається, бо, купа всього, непонятно, куди дивитися. І тут нам на допомогу приходить Sentry, який дозволяє слідкувати за всіма цими помилками. І, наприклад, я зробив звичайний React-додаток, сам на клік просто викидую нову помилку, і ось ці помилки, я їх отримую собі в свій, можна сказати, кабінет в Sentry, і можу дивитися за ними, коли ця помилка сталася, чому вона сталася. Також зручно для того, щоб менеджити ці помилки, їх можна одразу створювати тікети для Jira і т.д. і т.п. Плюс, клікнувши на одну помилку, ми одразу бачимо всю інформацію, де вона сталася, який браузер, який девайс, macOS, IP, URL, взагалі, що де сталося і як. Ми можемо їх відсортувати, щоб нам показували тільки помилки з продакшена, бо це також дуже допомагає дебажити, коли вже є багато юзерів,
і вже ніби додаток релізнутий, все окей, але дуже рідко стається, нерідко навпаки, стається так, що вискакують якісь помилки, бо залежно від того, як росте ваш додаток і скільки там коду, то дуже важко відслідкувати всі помилки, і навіть, можливо, на етапі QA їх важко зловити, не говорячи вже про етап розробки. Тому тут на підмогу нам приходить Sentry, який нам віддає усю цю інформацію, і ми вже вирішуємо, що з нею робити і як це виправляти. Також є дуже зручним у Sentry це те, що у нас є відео, навіть запис того, як сталася помилка. По суті, зараз все дуже просто юзер клікає оцю кнопку, і ми можемо на відео подивитися, що сталося, знаючи усю інформацію про його консоль в цей момент і т.д. і т.п. Тому Sentry дуже корисний інструмент для того, щоб використовувати його при дебагінгу, і дуже часто виручає фронтенд девелоперів. Отже, я, в принципі, доходжу до кінця своєї доповіді, тому якщо є якісь питання, то можете поки придумати їх написати, а я підіб'ю підсумки. Хотілося би сказати, що процес дебагінгу, він, звичайно, дуже важливий, навіть в тому плані, що він, можливо, навіть більш важливий, ніж процес написання коду, бо іноді буває, що в стані флоу ти просто пишеш якусь частину коду і сподіваєшся, що все має бути окей, а потім дебагінг може зайняти в 3 рази більше часу, ніж те, що ти писав сам цей код. Тому варто користуватися взагалі різними інструментами для дебагінгу. Не можна сказати, що консоль лог використовують тільки консоль лог. Це один метод, який буде мене рятувати і допомагати дебажити. Треба старатися комбінувати різні методи, використовувати для різних багів, вони краще підходять. Їх краще буде знайти, задетектити, вирішити, затестувати за допомогою дебагера, чи як кому зручніше. В принципі, у мене все. Сподіваюся, що комусь ця доповідь була корисною, ви дізнали щось нове. Дякую вам за увагу.